Вітаю на годиннику 20.30. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Сергій Барашевський. І далі у нашому випуску дивіться про таке. У місті Броди попрощались із 4 військовими, які загинули 29 травня під час падіння гелікоптера у селі Сестрятин на Рівненщині. Всі були світлі люди, всі талановиті, грамотні офіцери, і мали практично всі величезний досвід в льотній роботі. Так, біда приходить не тільки на превеликий жаль, там, і на землі, а й повітрі теж. Львівський танцювальний колектив «Тріумф» переміг на міжнародному фестивалі у Польщі. Коли нам сказали, що ми перемогли, ми все-таки нічого не зрозуміли. А коли спочатку сцену, у нас було дуже багато емоцій, ми всі плакали, обіймалися. У Львові триває літній чемпіонат України з велотреку. Тут відбираються кращі юніори і молодь. Це є спортсмени до 23 років, які будуть стартувати у нас на Європейських іграх у Мінську через декілька тижнів. Тому зараз тут проходить останній відбір. У місті Броди, що на Львівщині, попрощалися із 4 льотчиками 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Пілоти Ігор Мазепа, Владислав Попенко, Василь Роменюк та Павло Дацюк загинули 29 травня в селі Сестрятин на Рівненщині. Гелікоптер, в якому військові виконували навчально-тренувальний політ, впав у лісі близько 23.30. Як сьогодні прощались із загиблими пілотами, дивіться далі у сюжеті. Прощатися з військовими розпочали близько 8 години ранку на території військової частини 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Під час прощання за військовою традицією навколо частини 4 рази облетів вертоліт. Всі були світлі люди, всі талановиті, грамотні офіцери, і мали практично всі величезний досвід в льотній роботі. Так, біда приходить не тільки на превеликий жаль, там, і на землі, а й повітрі теж. Після прощання похоронна процесія вирушила на цвинтар. Тут поховали командира екіпажу Ігоря Мазепу. В АТО Ігор Ярославович проявив себе як справжній герой. Благодаря йому вижив наш екіпаж, який був підбитий у 14-му році в Краматорську сепаратистами. Ну і дуже шкода, що він так від нас пішов в мирному рідному бродівському небі. Двох військовослужбовців – Василя Романюка та Павла Дацюка – поховали на Львівщині, а на Вінниччині – льотчика Владислава Попенка. Льотчик 3-го класу, налітав вже більше 200 годин. Як людина дуже відповідальна. Що стало причиною трагедії, з'ясовують у військовій прокуратурі Західного регіону. Тому остаточної причини катастрофи наразі не називають. Що визвало таку катастрофу? Поки дуже багато питань, на які треба дуже ретельно ізучати, дуже ретельно зрозуміти. Чому? Тому що практично були у нас одні версії, зараз буром появляються зовсім інші версії, і кожну версію, загалом визначена 21 версія, щоб ви розуміли, і кожну версію нам треба розглянути. Це потребує трошечки часу, трохи розрахунків, щоб точно убедитися, що яка з цих 21 версій буде правильна. Ірина Ферен, Анатолій Кирчук, ЮА Львів. Ресторан «Червона рута», де цієї суботи, 8 червня, на весіллі отруїлися люди, призупинив свою роботу до 24 червня. Про це повідомив заступник директора Держпродспоживслужби у Львівській області Ростислав Волошин. Після першої вже, можна сказати, години перевірки було знайдено досить багато порушень чинного законодавства, яке стосується харчових продуктів, і в понеділок ми прийняли рішення про призупинення роботи даного закладу. Наразі рішення про призупинення роботи є до 24 червня, але ми видали відповідний припис про усунення недоліків. Якщо цей припис буде не виконаний, ми, звичайно, будемо звертатися до суду, щоб термін призупинення роботи був продовжений.
Сьогодні зросла кількість людей, які потрапили до лікарні після отруєння на весіллі в ресторані «Червона рута». Як повідомила головна епідеміологиня Львівщини Наталія Тімко, в лікарні області по допомогу звернулось 46 людей. Нагадаю, усі хворі 8 червня гостювали на весіллі в ресторані «Червона рута», що в Сихівському районі. Загалом на весіллі було близько сотні людей. З 38 троє дітей. Четверо осіб відмовилися від госпіталізації, одна вже виписана. Відповідно, в сценарії залишається 33 особи, з них троє дітей. І по місту Новояворівську госпіталізовано 8 осіб, з них двоє дітей, теж з числа гостей того весілля. Тривають лабораторні дослідження, поки що сказати, що спричинило захворювання, ми не можемо. Гірники державного підприємства «Львіввугілля» вийшли на мітинг у Червонограді. Шахти у місті сьогодні не працювали. Як повідомила кореспондентам ЮА Львів, заступниця голови Конфедерації вільних профспілок України Наталія Левицька, на центральній площі міста зібралися близько 2000 шахтарів. Гірники вимагали виплатити їм заборгованість із зарплатні за березень, квітень і травень поточного року. А також вирішити питання зі збутом вугілля, яке накопичилось на складах. Гірники записали відеозвернення до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо проблем, які є на вугільних підприємствах. Сьогодні вони зібралися на площі Червонограді, прийняли рішення в четвер бути в Києві і пікетувати Кабмін, вимагати вже кошти в Києві, тому що на місцях, бачите, на жаль, ситуація не покращується, і вимоги шахтарів, тобто це виплата заробітної плати і збут вугілля, поки, на жаль, вирішити не вдається. Нагадаю, учора, 10 червня, гірники державного підприємства «Львіввугілля» перекрили трасу біля сіл Воля Висоцька та Смереків у Жовківському районі Львівщини. Вони вимагали вирішити питання із виплати зарплатні та реалізації вугілля, яке накопичилось на складах. Тимчасово виконувати обов'язки голови Львівської обласної державної адміністрації буде Ростислав Замлинський. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. До цього Ростислав Замлинський працював першим заступником голови облдержадміністрації. Нагадаю, сьогодні Олега Синютку звільнили із посади голови Львівської обласної державної адміністрації. Відповідний указ сьогодні підписав президент України, повідомляють на офіційній інтернет-сторінці глави держави. Також Володимир Зеленський підписав указ про звільнення голів обласних адміністрацій Чернігівської, Хмельницької, Херсонської, Тернопільської, Сумської, Полтавської, Одеської, Миколаївської, Кіровоградської, Київської, Івано-Франківської, Запорізької, Закарпатської та Волинської областей. Нагадаю, 22 квітня Олег Синютка заявив, що залишає свою посаду. Про це він оголосив під час апаратної наради. Олега Синютку було призначено головою Львівської облдержадміністрації указом президента Петра Порошенка 26 грудня 2014 року. Він займав цю посаду найдовше з усіх губернаторів Львівщини – понад 4 роки. У Львові завершують ремонт ділянки дороги від вулиці Зеленої 261 до житлового масиву Пасічний. Довжина цієї ділянки 450 метрів. Ремонт розпочали ще у 2017 році, але тоді розірвали договір з компанією, яка виконувала роботи. У 2018 році відбувся повторний тендер, і в березні цього року нова компанія розпочала ремонтувати ділянку дороги. Вартість капітального ремонту вулиці – 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Були виконані роботи наступні. Це дорожнє покриття, бордюри і тротуарна плитка. Попереднім підрядником були виконані інженерні мережі, це прокладення дощової каналізації. Там дещо є дороблення люку каналізаційного, там деякі є тріщини. Приблизно минулий рік початок вони почали. Потім досить швидко вони закінчили, перестали будь-які роботи вести. І до кінця минулого року провели повторні процедури. Проєкт закінчений, є дуже маленькі дрібні такі недоліки, які вже там в робочому порядку підрядник усунуть. Сьогодні близько 17-ї години розпочалась акція на підтримку політв'язнів Криму. Її організували представники кримсько-татарської громади Львова спільно з обласною адміністрацією. Учасники акції принесли плакати із фотографіями політичних в'язнів та синьо-жовті паперові кораблики з іменами затриманих. На екрані ви бачите, скільки людей доєдналось до акції. Але ці
чи ті слова, чи ми... Сьогоднішньою акцією ми плануємо показати своє ставлення до цих репресій, які на сьогоднішній день тривають на окупованому півострові. Нещодавно, як вчора, була чергова етнічна чистка, бо це вже набуває такий масовий характер, коли сотні спецпризначенців, російських силовиків Російської Федерації з застосуванням спецтехніки, зброї перекривають цілі селища і проводять масові обшуки, затримання. Я вважаю, що обов'язком кожного громадянина є підтримати політв'язнів в Криму, окупованому Російською Федерацією. У мене є багато друзів кримських татар, які вже понад 5 років є поза межами своєї батьківщини. І я вважаю, що це наш найменший обов'язок перед ними – це прийти і підтримати їхню акцію. Львівський танцювальний колектив «Тріумф» переміг на міжнародному фестивалі у Польщі. Львів'янки віком 9-10 років отримали гран-прі конкурсу. Старша група колективу отримала бронзу. Більше про те, як відбувається тренування та про сам колектив, дивіться далі у сюжеті. Це танцює дитячий танцювальний колектив «Тріумф». Вчора вночі учасники повернулись з Польщі. Там вони здобули гран-прі на міжнародному танцювальному фестивалі. Це був 40-й міжнародний фестиваль пісні і танцю в Польщі, в місті Конін. Дуже багато було конкуренції, 123 номери, так, з різних країн, з Великобританії, Німеччини, Словакії, Росії, Білорусі. Ну, і ми одні з них представляли Україну, ще Одеса представляла теж Україну. Ось це відео з виступу на конкурсі. Щоб потрапити на цей фестиваль, спочатку надсилали відео на кастинг. Далі змагання відбувалось у місті Конін у Польщі. Дівчата потрапили у фінал. Зараз пригадують, якими були емоції, коли оголосили переможця. Ну, коли нам сказали, що ми перемогли, ми все-таки нічого не зрозуміли. А коли спустя зі сцени, у нас було дуже багато емоцій, ми всі плакали, обіймалися. Дівчата тренуються 5 днів, на тиждень по 2 години. У нас є таке. В понеділок ми проганяємо танці. В вівторок в нас акробатика і класика. В середу знову проганяємо танці. В четвер у нас вихідний. В п'ятницю танці приганяють, а в суботу акробатика. Старша група колективу отримала бронзу у категорії до 16 років. Ми їздили з номером «Перечуття». Ми намагались донести до глядачів якісь перечуття про майбутню ситуацію. В цьому році було багато дуже серйозних конкурсів. Це і «World of Dance», це Global Talent, Art Dance, останній був, власне, Art Dance в Києві, де ми так само в фіналі перемогли двома командами. Іван Кадусько, Роман Гудь, ЮА Львів. І далі йдемо до новин спорту. У Львові триває літній чемпіонат України з велотреку. Сьогодні відбувались індивідуальні змагання. За нагороди змагаються 150 велосипедистів. Більше у сюжеті Єреми Чуйка. Перед заїздом розминається Денис Хутульов. Він змагається у шосейних гонках. Спортсмен розповідає, що ці змагання для нього тренувальні. Це дуже важливо, бо якщо не розімнешся, то будеш їхати повільно. Без розминки м'язи спортсмена можуть бути не готовими до швидкостей. Отож, в зал потрібно приходити за годину до старту, розминку розпочинати за півгодини. Сьогодні велогонщики змагалися в дисципліні ГІТ. Це індивідуальна гонка у чоловіків на 1 кілометр, у жінок удвічі менше. На старті Ігор Кравченко. Він виграв свій заїзд і потрапив до фіналу. Моє завдання – це перше коло дуже гарно розігнати. Перші два кола мені було легко, але далі вже кінчилися сили. На дистанції велогонщик з Хмельниччини Дмитро Качур. Дмитро виграв заїзд, але своїм часом не задоволений. Це гій 1000 метрів, тобто перший круг – це розгон завісить. Другий круг від розігнати, третій, четвертий так само держати ту саму швидкість і виходиш у время. На розгон їхав нормально, розгон нормальний. Другий круг теж. На останній, мабуть, не так більш сили розрахувався.
На турнірі змагаються і хлопці, і дівчата. Переможці змагань потраплять до юніорської національної збірної з велотреку. Тут відбираються кращі юніори і молодь. Це є спортсмени до 23 років, які будуть стартувати у нас на Європейських іграх у Мінську через декілька тижнів. Тому зараз тут проходить останній відбір. На велотреці СКА змагання триватимуть до 13 червня. Ярема Чуйко, Роман Гуть, ЮА Львів. І це всі новини на сьогодні. Я ж нагадаю, важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. І більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дивіться новини вже завтра о 7:30 ранку. Я ж вам бажаю гарного вечора.